друзі, привіт! Добрий вечір, тому що у нас тут уже вечір. Я зараз у центрі Цюріха. Це центр, і тут досить таки шумно, але я приїхала спеціально заради вас, тому що, по-перше, коли буде така ще можливість показати вам центр Цюріха, показати вам Цюрихське озеро, до речі, оце якраз воно, так? І ми ще пройдемо вздовж нього, ось туди, а зараз я покажу ось тут. Так гамірно, тому що тут і така розбилка, такі дороги йдуть, тут багато іде трамваїв, і автобусів, і машин. А я вийшла тут, тому що мене сюди вже привозили мої діти, ми тут вже гуляли, тому що тут є різдвяний ярмарок, головний ярмарок Цюриха, і он він там он попереду, і я вас туди теж приведу. Але я спеціально вийшла із трамваю і не пішла туди до ярмарку, бо ще, думаю, поки ще не дуже потемніло, то можу показати вам озеро. Ярмарок можна показувати і при темряві, тому що там буде все дуже красиво світитися. Дивіться, тут є чайки, тут є качки і тут є лебеді. Бачите? Ось. І тут навіть можна спускатися ось так от вниз. Друзі, я вже внизу, і я навіть камеру не збільшувала. Ой, дивіться, дивіться, як він поруч зі мною. І, мабуть, чекає, що я буду його чимось пригощати. Ну, а тут їх не можна годувати, хоча вони, я бачу, все рівно вже трошки так прикормлені. Бачите, як підпливають і навіть заглядають на мене, он там за лавочкою. Зовсім-зовсім нелякливі ці лебеді, чайок дуже багато. Ой, я на них, дивіться, звернула увагу, а вони просто не відпливають від мене, дійсно чекають якогось гостинчика. Я хочу ось пройти тут по нижній набережній, тому що вона, по-перше, не така шумна, і тому що я буду ближче знаходитися біля озера. Так, дивіться, ще раз покажу вам цих красенів. Вони прямо підпливають до мене, Боже. Боже, які красені. Тут уже я бачу чайки, літають і кричать. Тут їх фотографують. І, скоріше за все, їх тут теж пригодували. Дивіться. Дивіться, яка краса. Чайки такі крикливі. І качечки також є. Ось, дивіться, парочка. Він і вона. Бачите, як красиво. Там попереду у нас гори. Це ще не Альпи, тому що Цюріх... Кричать дуже голосно чайки. Тому що Цюріх знаходиться між двома лісистими пагорбами. Такою довгою смугою протягнулося це місто. Поки я буду йти, давайте я буду розказувати. Трошечки я навіть відійду, щоб було не дуже шумно. І він знаходиться десь так за 60 кілометрів від Альп. Цюріх мається на увазі. А це поки що не Альпи, це просто такі лісисті пагорби. І це знамените Цюріхське озеро. От. Чим воно знамените? Ну, наскільки я пам'ятаю і знаю, воно ніколи не замерзає. От, тому що ми бачимо, як тут багато водоплаваючих птахів. Бачите, вони, Боже, давним-давно кудись відлетіли в інші краї, в інші місця. Отже, вони теж це знають, що тут можна зимувати. От, і як не дивно, хоча тут і знаходиться водойма, мається на увазі, чому не дивно, не відчувається ніякої вологості, тобто немає тут вологого клімату. Це я найперше, що я відмітила для себе, як тільки приїхала сюди, саме зараз, взимку, тому що, ну, влітку я це якось, ну, не могла відчувати, да? Тобто мається на увазі, зими тут настільки комфортні, настільки м'які, не холодні і головне, що не вологі. Тобто не відчувається вологості. Навіть якщо й дощ іде. От сьогодні був дощ. Сьогодні був дощ зранку.
я прождала цей дощ, тому що куди ж їхати в дощ і знімати зйомку вам робити. От я дочекалася вечора, дощ перестав, і я зараз спокійно ходжу, мене не пробирає до кісток, як це було, наприклад, у Празі, бо там протікає річка Лтава. Тут також є річка, до речі, крім озера, але я не розумію, в чому цей феномен. Наприклад, так же було, мене пробирало до холоду в таку пору року завжди на Оболоні. Саме чому на Оболоні? Тому що там теж протікає Дніпро, притока, затока, Наталка. От, в центрі, можливо, Києва так не відчувається вологість, а на Оболоні вона дуже-дуже сильно відчувається. І там, якось так некомфортно. Просто ти завжди якось так мерзнеш, промерзаєш, як би ти не одягнувся, який би ти пуховик не одягнув. У Цюріху цього немає. Абсолютно, на відміну від Києва і Праги, цього абсолютно немає. Ще хочу зараз порівняти Мілан. В Мілані є вологість, і там дуже така мерзотна зима. Тобто вона за температурою не холодна, але вона дуже-дуже волога. Мається на увазі, вологість відчувається у повітрі. Красені тут плавають, бачите? Так, я навіть не знаю, щось сказав нам, так гарненько відповів. Я навіть не знаю, у чому цей феномен цього клімату, так, мабуть, не знаю, якось природа розпорядилася, що тут є також і річка, і озеро, тобто є тут багато водойм, можливо, це за рахунок отих пагорбів лісистих і близького сусідства Альп. Тобто там, де гори, там не відчувається вологість, як то кажуть. От тут у нас є парусники, бачите? Це не яхточки, це такі парусники. Ось вони дрейфують на воді, вони не пришвартовані. От така от краса. Цюріх дуже велике місто. Воно взагалі найбільше, хоча це не столиця Швейцарії. А, до речі, якщо вже говорити про столицю, то у Швейцарії немає столиці. Можливо, з вас ніхто цього, можливо, не знає, не всі знають це. Але, мабуть, це єдина країна, яка не має столиці на всю країну. Є тут кантони. І, скажімо так, у кожному кантоні є така своя неофіційна, я б сказала, столиця, але це все рівно не столиця. Да? Цюріх – це найбільше місто не тільки німецькомовного кантону, бо це якраз знаходиться в німецькомовному кантоні, це місто, а і найбільше місто у всій країні, у всій Швейцарії. Цюріх – дуже величезне місто за розмірами і за населенням, за кількістю населення, тому що тут проживає майже 2 мільйони людей. Так, ось така от краса, вечірнє озеро дуже красиве. Давайте я вам трошечки наближу його. Це зараз я наблизила. Так от покручусь. Уже темніє, уже видно, що скоро буде зовсім темно. Я вас не буду до кінця всієї набережної проводити, тому що я зараз хочу, показала вам озеро, трошки розказала про нього, про Цюріх. І зараз я хочу повернутися знов туди. Отам, де ялинка світиться, он вона проглядає. Бачите, он така он світиться. І там дуже-дуже красивий різдвяний ярмарок. Він, до речі, буде тільки тут до 25 грудня, тому я поспішаю це зробити, бо залишилось буквально пару днів, і ярмарку не стане, він закриється. Це у Празі продовжується ярмарок до Нового року, і наскільки я пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, нібито там навіть до 7 січня зробили, там один ярмарок у Празі залишили. Хоча, можливо, я помиляюсь, друзі, можливо, тільки до Нового року, до 1 січня. От, і тут ми вже були, як я вже сказала, ми тут гуляли, але я не знімала тоді, чому? Тому що,
неможливо знімати, коли ти гуляєш, відпочиваєш цією сім'єю та ще й з маленькою дитинкою. Тобто, ну, я на той момент стаю бабусею, тільки бабусею і мамою. От. І я дивлюся, звичайно, за онучечкою. За нею треба бігати весь час, тому що вона вже бігає дуже швидко, в колясці не хоче сидіти довго. От. І тому ми просто відпочивали. А коли маленька дитина, скажімо так, разом з тобою, то яка може бути камера в руках? Зараз я повернусь до початку набережної. І це, мабуть, буде окреме відео, тому що воно буде дуже-дуже довгим. Поки що я вам кажу, друзі, пока. І наступне відео я вже зроблю там, на ярмарку. Там дуже-дуже-дуже-дуже гарно.